Добрий вечір, шановні глядачі лекторію «Наукові зустрічі». Всіх вас вітаю. Сьогоднішня наша тема – візуальна мова війни в Україні очима іноземних карикатуристів. Цей захід ми проводимо в партнерстві з Радою молодих вчених «Примон України». Наша спікерка Лариса Макарук – членкиня Ради, а також докторка філологічних наук, професорка кафедри прикладної лінгвістики в Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Сьогоднішня лекція дуже цікава. Вона присвячена візуальним образам, таким от, напевно, дуже технологічним речам, карикатурі або, простіше кажучи, пропаганді. Історія пропаганди, карикатури, вона досить велика, значна. На Наполеона Бонапарта малювали карикатури, є великі колекції. Напевно, можна вважати деякими карикатурами замовлення Рамзеса II, щодо зображення хетів після війни з ними. Це вже стародавня історія. Я думаю, що оці от наскальні живописи печерних людей, які зображали образи звірів, які вони хотіли поразити на охоті, теж, мабуть, початок цієї історії. Регламент нашої лекції стандартний, 30-40 хвилин доповідь. Я раджу, не вмикайте мікрофони, щоб ми краще чули нашого спікера. Питання можна писати в чат, на другій частині лекції будемо відповідати на питання. Як завжди, пріоритеті питання, які були у формі реєстрації. Ларисо, вам слово. Дякую. Дякую за представлення. Я зорієнтую наших сьогоднішніх гостей ще на кількох фактично моментах. Я зорієнтую наших гостей на тому, що фактично тема, про яку ми сьогодні говоримо, вона є в основі моєї кандидатської і докторських дисертацій, в тому ключі, що я постійно займаюся засобами візуальними, тобто, як уже сьогодні було сказано, все, власне, розпочиналося у нашому світі із рисунків, тобто це були перші наскальні різноманітні печерні зображення, і от, власне, я досліджувала на перших печерках піктограми та ідеограми, але уже їхню динаміку, тобто їхню еволюцію, це різноманітні візуальні компоненти, які функціонують у англомовних ЗМІ на основі періодичних видань англомовних, переважно це британських і американських. Отже, власне, як би ми себе не позиціонували в сучасному світі, все бере початок від тих зображень, тих ілюстративних компонентів, які мають дуже довгу історію, але зрозуміло, що ми розвиваємося, і тому це все теж змінюється. Тобто один образ змінюється на інший, і, власне, змінюється навіть те, якими бачать нас і якими бачимо ми когось у сучасному світі. Тому, фактично, уже можна сказати, що 15 років я маю справу з візуальними графічними компонентами, бо, власне, в докторській дисертації я теж розглядала візуальні ці графічні компоненти, але широкий спектр цих засобів, тобто це і діаграми, це різноманітні графіки, схеми і нетрадиційне, наприклад, використання засобів пунктуації у англомовних ЗМІ, знову ж таки, у періодичних виданнях американських і британських, тобто на цій основі була зроблена величезна класифікація цих засобів і показаний їхній потенціал. Дуже довгий час у наших, власне, українських лінгвістичних розвідках заперечувався цей потенціал цих візуальних засобів, і ми дуже часто, я як лінгвіст, чула такі скептичні твердження, що лінгвісти не повинні розглядати будь-які візуальні образи і візуальні компоненти, ну, тому що це не та інформація, яка передає якусь важливу, вагому інформацію для аудиторії, власне, це просто додатковий компонент. Але насправді зарубіжні студії демонструють те, що саме ці графічні компоненти
такі візуальні образи, вони є підґрунтям для комунікації, і, власне, на ці візуальні образи падає величезне навантаження. І сьогодні це актуально, як ніколи в сучасному світі, тому що ми постійно десь поспішаємо, постійно щось намагаємося осягнути, хочемо осягнути дуже багато інформації, використовуючи при цьому мінімальні зусилля. І якщо якийсь довгий, традиційний, незрозумілий текст, то ми в більшості випадків, як доведено, його просто ігноруємо. Отже, власне, такий шлях, який привів мене до цієї тематики, бо поствоєнні події теж змушували акцентуватися на якихось і наукових моментах, фактично постпочаткові, так, я уточню ці події. І дуже часто я переглядала різноманітні американські, британські видання і не лише. І я хотіла, щоб саме у цих виданнях побачити, яким чином представлена Україна. І якось випадково, власне, натрапила саме на ці карикатури. І тому постало питання, отже, якою постає Україна в очах іноземців, як змінився образ довоєнної України зараз, і які прототипи слугують візуальними образами або розкривають правду. І також сьогодні ми звернемо увагу на стилістичних візуальних засобах і що, власне, приховують ці засоби, будемо намагатися дати відповідь на ці питання. Одразу наголошу, що ми дуже добре знаємо, що, на жаль, Україна поставала в образах наших іноземців дуже часто невідомою країною. Тобто нас дуже часто ототожнювали, власне, із Росією, і навіть коли ми перебували за кордоном, то багато хто запитував, де це, якщо це десь віддаленіші країни, або якісь особливі такі моменти абсолютно ніхто не знав. Але зрозуміло, що зараз це є той випадок, коли про нас знають, коли про нас чують, і коли вже не доводиться пояснювати щось більше, тому що ми заговорили на весь світ, на жаль, в таких дуже прикрих мовах. І сьогодні я також зупинюся на компонентах вербальних і невербальних. Я вже говорила про те, що вербальні компоненти дуже часто ігноруються, і це справді так. І саме невербальні компоненти сьогодні, вони відіграють ключову роль в репрезентації інформації, і саме на них покладено дуже багато. Але питання ще постає в тому, що словесно не завжди щось можна розказати, розповісти, це одна причина, а інша причина, що словесно не завжди щось і хотілося б донести, тому, власне, тут ці компоненти, ці карикатури, вони слугують цим засобом, який допомагає нам ці образи репрезентувати. Зрозуміло, що такі компоненти мають низку переваг та недоліків, але вони дуже потужні в плані комунікативно-прагматичного спрямування і впливу на цільову аудиторію, бо доведено науково обґрунтовано, що саме візуальні компоненти, вони обробляються іншою частиною нашого мозку. Є дві частини – Верніка і Брока, але одна частина відповідає, власне, за обробку цієї візуальної графічної інформації. І для того, щоб продовжити далі, я зосереджу увагу на кількох саме термінах, якими я сьогодні буду оперувати дуже часто, тому що для зрозумілості я вважаю, що мушу озвучити і трішки пояснити. Отже, якщо говорити про візуальні засоби, то тут двоякий підхід до цього поняття, тому що візуальні засоби можуть бути і ті, які є вербальні, тобто словесні, невербальні – це, власне, всі засоби, які не є словесними, але можуть бути передані іншими графічними засобами, тобто це, наприклад, те ж саме зображення. Отже, і шрифт теж є візуальним засобом, хоча він є вербальним ніби складником, але втілює якусь відповідно річ на папері або на екрані,
Але тим не менше, це теж питання дуже таке складне, тому що візуальні дуже часто вважаються ті засоби, які, власне, передаються якимись картинками. І також буду говорити про мультимодальні ресурси, бо, власне, карикатури і створені за допомогою мультимодальних ресурсів. Поняття не дуже поширене було тривалий час в Україні, але надзвичайно поширене є за кордоном. І це поняття, яке включає в себе поєднання вербальних і невербальних засобів, модусів, тобто фактично компонентів, які дозволяють щось передати через єдине спільне бачення, якусь спільну модель. І в цьому контексті також наголошу на метафорі, тому що метафора традиційно, ми розуміємо, що під цим розуміється, це є перенесення, яке полягає в перенесенні ознак одного предмета чи явища на якісь інші на основі їхньої схожості. Але поняття мультимодальної метафори ще тільки започатковується в Україні, тобто ще тільки кілька дослідників фокусують на цьому увагу, зокрема лінгвістів, але сьогоднішні карикатури, вони як ніщо інше пояснюють і показують нам, що Україна репрезентована саме за допомогою мультимодальної метафори. Як уже зауважувалось, мовлячи про карикатуру, я наголошу, що мета самої карикатури – це зумисне, іноді пародійне, сатиричне або гумористичне зображення, переважно графічне якоїсь певної події або людини. І зрозуміло, що це є різновидом графіки. Тобто тут, власне, залучений гумор, гротеск, сатира, шарж. І деякі ресурси стверджують, що саме карикатура, вона доповнює або розкриває текст. І історія карикатури дуже тривала. Нею почали користуватися ще в стародавньому Єгипті, але потім пізніше відбулося становлення цього жанру за допомогою реформації і війни в Німеччині. І потім також дуже активно вона почала започатковуватися в Європі. Тобто саме політична вже карикатура, вона набула такого значного розповсюдження на межі 19-го і 20-х століть. Є певні дані, з якою метою це було, власне, екстрапольоване у простір комунікативний, тому що ми всі розуміємо, що цей комунікативний простір, він є безмежний, а англомовний тим паче. Тобто, фактично, значну роль у сучасному спілкуванні відіграють зображення. І я наводжу дві дуже популярні цитати, до яких дуже часто апелюю. Це про те, що запам'ятовується лише 10% інформації тієї, яку люди чують, 20% саме тієї, яку вони читають, але близько 80% саме тієї, яку вони бачать і вони якщо виконують якісь певні дії. І цілком погоджуюся з науковцем Полом Лестером про те, що найпотужніші, найвпливові і культурно важливі елементи є ті, які поєднують слова і зображення в однаковій мірі. Але це не завжди так, тому сьогодні ми зосередимося на кількох типах різноманітних карикатур змалювання образу України. Отже, якщо аналізувати той величезний сегмент комунікативного простору, в якому ми зараз перебуваємо, англомовного комунікативного простору, то можна знайти дуже багато різноманітних карикатур, і їх також можна було знайти дуже багато і до вторгнення. Власне, це не той момент, на якому я фокусувалась. Я кажу, що я почала над цим працювати лише уже після початку так війни, на жаль, не хотілося б працювати з цим матеріалом, хотілося б, власне, якось просто переглядати це, але тим не менше це допомагає нам зрозуміти образ нашої країни в цих умовах. І тому, власне, це те, як нас бачать, це те, як нас сприймають. І було дуже багато
різноманітних карикатур ще до того, як почалася війна. Тобто я кілька таких наводжу. Тут, власне, ми говоримо про існування карикатур, які побудовані на основі комбінації невербальних засобів, тобто це образів. Тут ми можемо говорити і про колір, але також і вербальних засобів, це, власне, і той шрифт, який теж, повірте, далеко не випадковий, тобто він обирається ретельно, заздалегідь, і навіть колір цього шрифта, він теж відіграє важливу роль. Тобто до початку вторгнення, от, власне, карикатуристи, я в деякій мірі буду апелювати до імен карикатуристів, а в деякій мірі не буду цього робити, але просто ознайомлю вас, але насправді цих карикатур є дуже багато. Тобто це якийсь дуже малесенький відсоток того, що я сьогодні продемонструю, але якщо пошукати в пошуковику в інтернеті, подивитися, переглянути, то можна знайти різноманітні такі зображення і можна навіть поділити їх на окремі тематики. Вони у мене поділені на окремі тематики сьогодні частково, але маю ще теж додаткові ресурси, які, власне, мені цікаві. Тобто це образ сучасного президента, це дипломатія, тобто ставлення сучасних європейських країн до українців. Тобто тут можна прослідкувати такі певні паралелі категорії, якісь певні казкові образи. І таких образів може бути чимало, тобто тут дуже багато груп, і якщо трактувати це як тему для дослідження, для розгляду, або навіть для накопичення додаткової інформації, то таких ресурсів є надзвичайно багато, і це може бути як окрема тема для аналізу. Отже, до вторгнення, власне, це бачилося так, як Україна буде швидко захоплена, і от, власне, ліва карикатура, вона дуже часто зараз постає в англомовному комунікативному просторі як карикатура з кров'ю, тобто замість чорної підлоги ми зараз дуже часто бачимо кров і не лише. Тут також карта, і карта теж є важливим компонентом комунікативним. Вона надзвичайно часто програється в різних можливих варіаціях. Я теж це трішки пізніше продемонструю. І, власне, тут як такий ласий шматочок, який легко можна буде приборкати, але зрозуміло, що тут значно применшений цей образ. Тобто ми тут теж можемо говорити про функціонування інших мультимодальних стилістичних ресурсів, бо це насправді те, за допомогою чого передані ці різноманітні образи. Зазначу, що є різні модифікації цих карикатур, коли президент репрезентований поруч з іноземними лідерами, коли репрезентований виконуючи певні свої обов'язки, тобто таких категорій може бути надзвичайно багато. Сьогодні я зупинюсь на образі ведмедя, як про образі так держави-агресора. Чому? Тому що дуже часто це є ключовим компонентом репрезентації інформації у цьому візуальному і графічному просторі. Тобто Росія, вона постає як ведмідь, як хижак подекуди, тобто фактично це є хижак, який може дуже легко нападати на інших тварин і який, власне, є уособленням держави-агресора. Тобто, якщо говорити про саму історію, саме дослідження цього образу, то цей образ, він є в обігу ще із 16 століття, і зараз він саме асоціюється з діями саме такими Росії, тобто в цих умовах вторгнення. І саме ведмідь є тим метафоричним образом низки дій Росії,
І, власне, коли ми говоримо про ці зображення, я спочатку скажу кілька слів про правостороннє зображення, то ми тут, власне, бачимо те, що карикатурист Деріл Кейджел, він у формі тривимірного, так, ніби прапора, саме демонструє оцей, це непереборне бажання, так, за допомогою сотів, так, тобто це теж є компонент дуже важливий, тобто саме процес поглинання, тобто фактично тут можна так сказати, або ну, процес приборкання, так, країни. І також, якщо говорити про лівостороннє зображення, то воно дуже схоже до правостороннього, але не містить того географічного компоненту карти, до якого я вже апелювала. І це, власне, є асоціація з низкою санкцій, як результат того неприборканого бажання саме з'їсти вміст цього глечика, цієї посудини. Тобто це теж вміст меду. Мовлячи про інші компоненти, ось, наприклад, лівосторонній компонент, він є теж створений вже іншим карикатуристом. Я тут зазначу, що переважно зображення всі ці створені різними карикатуристами. Тобто, щоб ми розуміли, наскільки ці зображення є репрезентацією багатоликого такого образу країн різноманітних. Тобто, і тут, власне, навіть різні не лише країни світу представлені тут і різні представники, тобто не просто, що лише там один карикатурист в якійсь одній країні, тут є, власне, різні ці представники, так? Тобто, фактично, говорячи про лівосторонній образ, то ми говоримо про те, що тут намагаються скуштувати, так, з'їсти, тобто, Україну як тістечко певне, тобто це певна асоціація з тістечком, але в процесі намагання цього зробити ми бачимо, що зуби ламаються. І правосторонній образ, він не є дуже таким, скажімо, модерновим і сучасним, тому що нам навіть дата вказує, є тією вказівкою на те, що вже така спроба колись була, власне, домінування в 1991 році, а і тут теж здійснюється підготовка до того, щоб з'їсти цього маленького, так, кролика, і ім'я цьому кролику Україна. Тобто, власне, тут треба віддати належне цьому карикатуристу, тому що тут є апеляція до історії України в той момент, коли Україні вдалося стати незалежною державою, але домінування, ця апеляція, вона тут теж присутня. Тут скажу, що є на цих двох зображеннях різні семіотичні ресурси, я їх часто називаю мультимодальні ресурси, тому що саме це про це йдеться. Семіотичні – це знакові ресурси. Ліворуч ми бачимо, наприклад, знак питання в дуже цікавій формі. Ми бачимо цей образ, кольори. Тобто тут фактично мультимодальні ці засоби і є різні види модальності. Я про це не наголошувала на початку, але це є зорова, аудіальна, тактильна модальність. Тут, власне, спрацьовує в нас ця зорова модальність за допомогою низки цих мультимодальних ресурсів. Також дуже цікавими є два наступні зображення. Я, власне, скажу про лівостороннє зображення. Чому? Тому що тут зображено cross-country skiing, і воно має подвійне значення. І ви бачите, що є також Ukrainian border, така фактично табличка,
І це поєднує образ лижника і відіграє подвійну тут роль, тому що кросс-кантри скіїнг як вид спорту, так, або вид дозвілля, але ще коли вдатися до етимології і кросс-кантри, тобто це є перетин кордону, тобто перехід. І це вказує на те, що саме агресор, він шукає будь-які шляхи, будь-які засоби. Тобто ці кроси-кантри – це є як політична так, така стратегія. І це не просто є насолода саме в такому оточенні, в якійсь місцевості, як заняття цим спортом, а це є зовсім інша мета. Вона не одразу пробачається тут, тобто ми її не зразу можемо помітити, але коли трішки помислити і попрацювати з цим матеріалом, то можна ідентифікувати такі цікаві засоби. Я, забігаючи наперед, напевно скажу, що це зовсім непросто, тому що для того, щоб ідентифікувати дуже багато речей, навіть прослідкувати ось цю таку полісемію, тобто багатозначність, але багатозначність я не трактую як певне значення якогось компонента, я трактую як взагалі образу цієї карикатури, тобто така неоднозначність трактування, то тут потрібно мати дуже ґрунтовні, хороші знання в багатьох сферах і історії, і не тільки, і також розуміти графіку, і розуміти, що який колір говорить, хто за що відповідає. Тобто тут фактично кожен елемент таких зображень, він є не випадковим. Тобто він має певне навантаження, має певну графіку, тобто є більш спокійні кольори, є більш спокійні і серйозні виважені шрифти, є інші шрифти, якщо це, наприклад, прописні, такі великі друковані, як ми бачимо, то це зовсім інша семантика і зовсім інше декодування цього значення. І повертаючись до правосторонньої карикатури, ми також можемо сказати, що це комбінація також двох карт. І ліва, вона має таку звичайну структуру, тобто нагадує типову карту, але ось права, та яка внизу, вона вже буде в правому нижньому куточку, то це є трансформація форми українсько-російського кордону у формі саме горла, так, рота, так, перепрошую, ведмедя, і відповідно, який хоче свою жертву приборкати. І ще раз наголошую, що карти, вони слугують таким важливим елементом структур, які видозмінюють наше бачення і загалом видозмінюють бачення світу. І є теж низка карт, з якими теж можна працювати в рамках якогось одного мікропроекту і продемонструвати їхню еволюцію, їхню динаміку, тобто зміни, які, власне, і передбачаються в бажанні змінити образ і бачення того, що відбувається довкола. Лівосторонній образ теж є надзвичайно цікавим, тому що ми тут говоримо про прапор, про елементи, на яких він тримається, так, тобто це ця величезна так, така палиця. Ось і неможливість приборкати її, це світлина, яка датується 7 березня 2022 року. Я, власне, не перевантажувала ці карикатури інформації, звідки ці джерела взяті, але в кінці я покажу, що в мене є ресурси для того, щоб паспортизувати дані і ніякою мірою там не порушувати авторського права. Тобто це, власне, березень 2022 року, лише початки, і ситуація була досить невідома, і ніхто не знав, як будуть розвиватися події, бо ніхто не очікував нашої завзятості і бажань, і розуміння того, що країна єдина, непохитна і нероздільна. І замість фактично того, щоб
показати, що Україна потенційна така безпомічна жертва. І тут показано те, що ця, власне, здобич так є дуже, дуже такою сміливою. І ця, власне, палиця, так, тобто вона не дає можливості закрити так щелепу, тому що ми показуємо свою міць. І дуже цікавим є прообраз її життя. Це дуже цікаво тим, що, власне, це демонструє протистояння України. Це теж інший зовсім карикатурист. Наголошую, що тут фактично, мабуть, немає повторів. Тобто ці всі карикатури, вони належать перу різних карикатуристів. І якщо говорити про дати, це вже трішки часу пройшло. Це квітень, 2 квітня. І саме у виданні «Економіст» це дуже такі популярні, хороші видання, які мають хороший імідж на арені в комунікативному англомовному просторі. І тут Україна порівнюється з їжацем. І ми знаємо про можливості, так, тобто фактично ці пера, вони дають можливість дуже, ну, вжалити, так, тобто зробити біль такий, що тоді неможливо рухатися. І, власне, от такий теж образ протиставлення, прототип, такий існує і такі зображення репрезентуються. Також, якщо говорити про інші можливі варіації, то є також такі зображення або такі стратегії, коли теж, відповідно, країна протиставляється агресору, і саме пастка – це є найкращий спосіб, щоб фактично, ну, схопити, так, приборкати ведмедя, і це дуже такий з боку карикатуристів розумний і хороший спосіб. І, власне, як ми бачимо, що 2 таких зображення, які репрезентують нам саме ці процеси, тобто те, що наша держава стоїть, і вона зможе вистояти і побороти ці надзвичайно великі труднощі. Також я хочу звернути увагу на символічні соняхів, тому що, власне, сонях – це теж про образ України. І ось ці намагання, відповідно, намагання напасти, зруйнувати, знищити нашу державу, вони були неймовірною невдачею. І тут теж протиставляється таке образ, відповідно, неочікуваний результат, який демонструють нам ці візуальні засоби. І тут уже жертвою і безпомічною особою виступає сам агресор. В такому ж контексті також ми маємо дуже цікаву річ – це правостороння карикатура. Це Джо Хеллер, він дуже вправно і дуже вміло, відповідно, комбінує таке протиставлення, тобто тут теж, знову ж таки, інші стилістичні ресурси, і вони мають дуже схожу форму, так, тобто якщо протиставляти саме правосторонні елементи, які зображені, але, власне, демонструють таку гордість України за те, що ми можемо захищати самі себе. І це теж, відповідно, формує в очах зарубіжної спільноти зовсім інший образ нашої держави. Також наголошу на тому, що є інші репрезентації, і я також тут намагалася структурувати інформацію, ось буквально лівосторонній цей елемент, тобто тут теж є співвіднесення з певними образами,
І правосторонні – це теж соняхи, коли ми бачимо, як українська держава вже фактично розцвітає. Тобто це теж це протиставлення, яке демонструється, і це те, чим, власне, ми можемо пишатися нашою стійкістю. Також на перших початках довоєнні ті карикатури, які я демонструвала, то йшлося про те, що власне, домінуючий образ не був наданий Україні дуже часто, але уже на момент, як ми бачимо, The Times демонструє і зовсім інший образ, тобто силу і міць президента, і те ж саме стосується і правостороннього образу, тобто це протиставлення надзвичайно великого і маленького, несумісне одне з одним, але, власне, сам цей розмір демонструє міць і велич нашої держави. Є також інші прообрази, на яких я не буду акцентувати увагу, але продемонструю цю групу. Це Давид і Голіаф. І це теж біблійні образи, які мають свою символічність і також репрезентують оцей контраст. Контраст нашої країни і контраст країни-агресора. На інших також засобах, на інших карикатурах, які ми маємо, це, наприклад, лівостороння карикатура, це американська карикатура. Вона, власне, теж демонструє оцю міч, навіть незважаючи на те, що якщо палиця, на якій тримається стяг, вона знищена, то все-таки стяг є. І те ж саме демонструється тут дуже умовна така символічність, просто чудова ілюстрація образу України на тлі Росії, що нас намагаються розчавити, але ми розуміємо за допомогою кольорів, власне, тут кольори відіграють важливу роль, але бачимо, що це неможливо зробити, і навіть рука, вона має дуже багато таких тріщин, які теж символізують те, що вистоїмо ми, а не ті, хто на нас напали. Є образ, коли, власне, тут ми говоримо про лівосторонній образ, це є поглинання, так, тобто фактично бажання цей спокій розбурхати. І тут є гілка, яка символізує, це теж символічність миру і спокою, але її намагаються зруйнувати. І теж силу і міць демонструє також і наступна карикатура праворуч, і яка говорить про те, що ніколи ми не можемо здаватися, і теж протиставлення того, ким є ми, і що ми робимо, і держава-агресор. Цікавим є також образ України за допомогою різноманітних казкових або мультиплікаційних героїв. Вони, оскільки ці зображення були трішки менші, то я їх зобразила на окремих слайдах. І це теж те, ким бачать нас. Тут є певна гра, тобто це є Вінні-Пух. Ви бачите, як тут грають за допомогою шрифту також і, відповідно, певних звертань, є символіка і навіть зображення санкцій. Тобто ця стратегія мультимодальності, що коли хтось щось прагне або бажає написати за допомогою інших ресурсів, які є відмінними від графічних оболонок, тобто до алфавітних оболонок. Бо тривалий час ми прагнули до того, щоб прийти, власне, до алфавітних цих позначок, які утворюють слова, потім словосполуки, речення. Але тут бачимо зовсім іншу стратегію, і це, власне, так, як працює мультимодальність. Тобто те, до чого ми прагнули, ми знову повертаємось до тих первинних можливостей і зображень, тільки зовсім в інших вимірах, ті, які були колись, і ті, які є тепер. Теж дуже цікавий тут образ червоної шапочки, тобто тут ми теж такі прослідковуємо образи. Трактувати не буду, я думаю, що це зрозуміло. І, власне, це все те, що
зараз у переважній більшості, якщо аналізувати і переглядати, викликає захоплення Україною, викликає захоплення її людьми. І в такий спосіб, власне, трансформує те, як було до 24 лютого, і те, яке є станом на сьогодні. Чи змінився, відповідаючи на питання, тобто підводячи коротенькі підсумки того, що було сказано, чи змінився образ України? Так, звичайно, і це скаже кожен із вас, і ми змінились кардинально. І змінилось ставлення до нас, змінилося бачення нас. Які ж, власне, є прототипи, які слугують візуальними образами, їх є досить багато. І, власне, вони є можливостями, які дозволяють стверджувати, що ці стилістичні ресурси, вони розкривають цю правду, ту, яку ти не можеш сказати, але ту, яку ти можеш репрезентувати. Питання відкрите залишається, чи всі вони зрозумілі для великої аудиторії. Я теж це питання поставлю під сумнів, бо фактично роль візуальних засобів, які нас оточують, вона полягає в тому, щоб представити максимум інформації, використовуючи мінімум ресурсів, але щоб ця інформація була максимально зрозуміла для нашої аудиторії. І тому, власне, це питання відкрите, чи кожен може протрактувати і зрозуміти, чи, можливо, доведеться якийсь час для вивчення цього, але занурення в світ цих карикатур свідчить про те, що ось ця динаміка, ось ця зміна буквально до воєнних тих елементів на період війни, і я вже часто кажу поствоєнних не в тому плані, що ці дії, на жаль, ще не закінчились, війна не закінчилась, але пост, тобто це той образ, який сформований вже опісля, тобто на період тривалості цієї, на жаль, жорстокої війни. І тому те, що ці образи слугують таким дуже потужним потенціалом і мають дуже широкий спектр потужних можливостей, це є беззаперечно, і саме, можливо, вони до певної міри частково трансформовують уявлення європейців, і не лише про те, ким ми були і ким ми є на цей момент, і ким ми ще будемо. Так, ми всі дуже дякуємо Ларисі Макарук за цікаву лекцію, за актуальну інформацію, яка зараз в цьому році дуже нам потрібна. Підписуйтесь на наші інформаційні ресурси, телеграм-канал, ютуб-канал. Можете підтримати нас на Патреоні. Так, і я завершую запис.